Radio Šidi ще od 1962 року свою програму емітує на трьох язиках. По-русски і словацьки по півгодини два раз тижньово, а зараз договорена є, щоб ще емісія звикшала іще на годину. О деталях буде бешеді на схацькі з представниками радія і культурно-просвітного дружства Джура Кіш по конець тижня, а приширена емісія бірушела от 1 сентября.